Добрий день, з вами медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитеся моє відео і дякую, що підписалися на мій канал. Так, кабана, тор. Будь ласка, чекай, мій кабана. Дракон. Дракона ти хочеш. Дракончика ми тобі зараз дамо. Так, через 4 хвилини буде дракон готовий. Що там далі? Андрійка, тряс. Тряску ми дамо. Тут ми ставимо ще одну тряску на роботу. Дракон. Дракон зараз у нас прокачується. Так, а що ж тут ми таке поробили? Що... Ага, ми поставили. Ми поставили отаким чином, то. І що у нас тут є? І 6 магії у нас є. Ну що? Підем? Бій. Але я хочу виграти. 3 зірки. Так. 266. Рискнем? В принципі, магів. А як мені виставити тут магів, я не знаю. Ладно, походу будемо бачити. Виставляємо, родіми. Давайте, мої кохані. Напевно, одна зірка буде тільки. Та одна лучниця мені принесе одну зірку. І все. Але є зірка. Є зірка і позитив є. Поперемогли. Так, кабани і дракони. Кабани і дракони. Ставимо тоді дракона, бо дракон в мене є хороший. Бо дракон в мене є просто обалденніший. Гігант, це хорошо. Дракона ставимо йому. Двох магів поставимо. Ага, і там вийде ще одна лучниця, напевно. Чекай, дай йому заповню. Там, напевно, не полізе більше, ніж Вадим українець. О, до мене пішли.
Але що мені дав якихось 5-го левела? Що я з тим 5-м левелом буду робити? Ладно, 5-й левел теж нічого. Їх розіб'ють, блін, два щота. Так. Подивимося, що у нас тут. Так, ну що, що ми можемо ще пожертвувати, дорого? Так, а ми подивимося, що в мене з магами і що в мене. Так, в мене тут є. В мене тут нічого нема чомусь. Не знаю, правда, чому. 4. Ага, ну то в мене є все, 220. Ще можна поставити пару магів. 4. До кінця. Так ми зараз воюємо. Через одну годину все зайнято. А мені щось дали? О, щось мені дали. Ну дали, що дали. Так, ну що ж, поки в нас рахується. Ну давай одніми гоблінами. Але що ж ти програв? Да, леті. Ух ти, грабьошики. Ще виставляй. Там золото з другої сторони є. Ще виставляй, з другої сторони золото є. Золота тая. Виставляй! Ще виставляй! Молодець! Та виставляй, ще виставляй! Всіх виставляй! 200 келіка набрав! Молодець! Клас. Так, обалденно. Пограбував. Повернувся, пішов стільки еліксира. Ого, 2000. Це круто. Може мені гоблінами почати отак от грабувати? Попробувати. По крайній мірі, попробувати. Так, що в нас з нашим дракончиком? Дракончик зараз буде готовий. Я що прокачую? Я прокачую бомщиків. Так, трохи я підтягнув. Але тільки трохи я підтягнув. Не підтягнув я серйозно. Ну, то нічого. Нічого. Все ми прокачаємо, все ми будемо мати. Помаленьку, помаленьку. Так, ти хотів драго. Даємо тобі драго. Так. Дякую, що ви дивилися мої відео. З вами був медовий хлопчик. Заходьте частіше, пишіть гарні коментарі і ставте гарні лайки. До зустрічі!